допіхи, десантники, нацгвардійці, військові льотчики та морські піхотинці зібрались на змагання з кросфіту. Чим завершився чемпіонат серед військовослужбовців та чи були переможці, знає Віолетта Арутюнян. Кросфіт – це система фізичної підготовки, яка вже понад 10 років використовується у підготовці військових країн НАТО. Для української армії ця методика поки що нова. А от у Миколаєві місцеві тренери-волонтери безкоштовно навчають вояків. І сьогодні вже відбулися другі змагання з кросфіту. Ми просто підтримуємо військових завжди. Завжди, коли щось є там з військовими, везде, де ми можемо їх підтримати, ми стараємося підтримати. Тому що це ті люди, які сьогодні з оружием в руках захищають нас там на фронті. Пілотний проект з підготовки інструкторів для військових частин стартував у Миколаєві півроку тому. Його ініціаторами виступили Всеукраїнський центр волонтерів «The People's Project» та місцевий спортивний клуб. Сюди приходять, прежде всього, для того, щоб поправити своє здоров'я і, в частності, кросфіт, яким я теж займаюся, він придает такие силы и энергию на целый день. Вот человек, который приходит сюда ранним утром или вечером, заряжается энергией, и сама система CrossFit, она позволяет организму получать нагрузки не сразу, а постепенно, и вырабатывает такое качество, как выносливость. Сергій Комлик – один із військовослужбовців 36-ї бригади морської піхоти. Служить батьківщині вже 5-й рік. У змаганнях бере участь не вперше. Він, як ніхто, знає, наскільки важливі такі заняття серед військовослужбовців. Адже мати гарну фізичну підготовку та впродовж служби підтримувати її – одна зі складових могутньої армії. В дисципліни кросфіт входять ті вправи, які безпосередньо переплітаються з нашою діяльністю в армії. Тобто, коли ми переносимо тяжкі вантажі, там, цинки з боєприпасами, ящики з боєприпасами, коли ми загружаємо ті ж самі мішки з піском, якими укріплюємося, тобто ми підіймаємо тягар. Якщо, наприклад, мого бойового товариша поранить або чимось придавить, мені потрібно буде витягнути, тому тісно переплітається кросфіт, і це дуже важливо. Кросфіт «Бенчмар» – змагання командні. Склад – 3 учасники. Кожен із них мусить виконати свій індивідуальний комплекс вправ, а потім разом ще один залік. У підсумку найкращий результат показала збірна команда – морські піхотинці разом з десантниками. Віолетта Руцінян, Олександр Попов для телевізійних новин Миколаївщини.